Посеред гір та лісового масиву, всього за 15 кілометрів від Ужгорода, височіє комплекс «Верховина Resort Medical and Wellness». Цьогоріч він отримав найвищу відзнаку. Це перший та наразі єдиний на Закарпатті готель категорії 5 зірок. Це є важливе досягнення в сфері готельно-туристичного бізнесу Закарпаття. Для нас цей процес тривав близько півтора року. 5 зірок присвоюється відповідно державним стандартам України. Там є чіткий перелік вимог, фахова компетентність працівників і вимоги до будівлі, забезпечення електроенергією, водопостачання, водовідведення, очисні споруди, робота ліфтів безперебійна, робота пральні, мусить бути перукарня, мусить бути зони для відновлення організму, такі як басейн, спа, як тренажерний зал, комплектація номерів. Цей успіх став можливим завдяки унікальній архітектурі, комфортним номерам, клопіткій роботі людей, які створювали ексклюзивний дизайн приміщень та території, а також працьовитому колективу. У трьох корпусах розміщений готельний фонд у 77 номерів – від стандарту до президентського люксу. Палац басейнів – це окремий корпус в готелі, який з'єднаний з двома іншими корпусами внутрішніми переходами. В даній локації є два басейни, обидва з підігрівом, що в цілому абсолютно є комфортним відпочивати там будь-яку пору року. Один з басейнів внутрішнім, розміром 25 метрів в довжину і неймовірним видом в ліс та геометрією в дизайні. Інший – зовнішній басейн під назвою «Інфініті». На даху даного корпусу розташована літня гриль-тераса для засмаги, з якої відкривається неймовірний вид до 5 кілометрів. На ній гості можуть приймати сонячні ванни та насолоджуватись напоями та стравами з меню гриль-бару. Скайбар є родзинкою тутешнього комплексу. Також на території є кілька інших закладів, зокрема цілодобовий лобі-бар, дегустаційний бар коньяків, великий конференц-зал, а ще два найкращих ресторани – Верховина та головний – Невицький замок. Меню в усіх закладах унікальне, підібране з урахуванням сучасних тенденцій та гастрономічних запитів. Якщо в цілому описувати концепцію нашого меню і страв, конкретно віднести її до якоїсь одної кухні майже неможливо. Щодо поєднання смаків, ми взяли дуже багато популярних продуктів Закарпаття і зробили з них своє бачення, плідно попрацювавши над поєднанням смаків і сенсів у своїх стравах. Ми беремо саме найкраще з різних кухонь світу і потім втілюємо у життя з перспективи свого досвіду, в першу чергу. Наш основний і самий головний пріоритет – це якісні продукти і поєднання небанальних та цікавих смаків. У 60-х роках минулого століття на цьому місці збудували міжнародний молодіжний туристичний центр «Верховина», який швидко здобув популярність у країні та за її межами. Втім, згодом занепав. А у 2021-му на цій території відкрили сучасний комплекс відпочинку «Верховина Resort». Офіційним працевлаштуванням тут забезпечені понад 100 співробітників, серед них і Марія Генюта. Жінка 37 років тому розпочала свою трудову діяльність у цій мальовничій місцині і нині є невід'ємною частиною колективу «Верховина Resort». Мені було 24 роки, коли я прийшла перший раз на цю роботу. Хоча з дитинства я тут вже була, тому що тут працювала ще моя мама. 30 років працювала мама з сестрою-хазяйкою ще на попередній Верховині. Я себе тут почуваю як вдома, то в мене другий дім. Як вдома в сім'ї, так тут в мене велика сім'я. І 100 персоналу, то всі переходять кожного дня через мене. І відвідувачі відзначають сервіс на високому рівні, смачну кухню та клієнтоспрямованість. Радо користуються спеціальними пропозиціями від комплексу «Верховина» та із задоволенням повертаються сюди ще. Родина Хребта обрала відпочинок тут уже вчетверте. Ми вперше сюди потрапили, були на весіллі у нашого брата, і коли ми тільки заїхали, наше враження було просто вау. Територія ці, особливо мене вразили скляні переходи, басейн, особливо цей на обриві цьому. Балійський. Коли побачила, я кажу, це просто закарпатський Балі, вау. І я можу сказати, що фактично ми відвідали дуже багато готелів у всьому світі і на території України. І це один з топ-готелів в нашому списку. У Верховині
збережено і відновлено надбання минулого. Створено унікальний курорт преміум-класу, який відроджує туристично-оздоровчий потенціал краю, сягаючи нового рівня. У медичному напрямку комплексу пропонують найкращі послуги для відновлення здоров'я та омолодження організму. Це так зване курортне лікування із сучасними фізіо- та бальнеопроцедурами. Серед іншого – оксигенотерапія, сухі вуглекислі ванни, грязелікування та парафінотерапія для рук. Це більше 100 видів процедур в приміщенні загальною площею 700 метрів квадратних. Фізіопроцедури проводяться після огляду спеціалістом на апаратах преміум-класу БТЛ. В наявності діагностичний апарат, ЕКГ, спірограф, тіар-апарат, магніт, супермагніт, лазер, короткохвильовий апарат, ударно-хвильовий апарат, ультразвук, пресотерапія. Бальнеологічне відділення оснащене сучасними ваннами «Акваделіція». У нас працюють досвідчені спеціалісти, які надають кваліфіковану допомогу. Сьогодні Верховина Resort Medical and Wellness – це потужний комплекс з п'ятизірковим готелем, медичним центром, спа, басейнами, конференц-залами, ресторанами, барами, бюветом, чанами, панорамними терасами та іншими найновітнішими можливостями не лише для оздоровлення і відпочинку, а й для бізнес-туризму.